сьогодні для вас виступає. От, фантастична команда. Є одна тема, ребят. І сказочна річ. Значить, дуже хороші друзі. Д-І-В-Ч-Е-М-К-А.
Так, слухай, хто за дівчинку гроші збирав? Мама моя. От теща твар. Я порахую, я порахую. Пішли переробляти. Супермен повертається до своєї родини. Бо тебе чекає фантастична жінка! Може, мій фантастична жінка, ти де був? Година яка? Я, між прочим, світ рятував. Угу. Світ він рятував, ти краще б в трубу в ванні врятував. Ми вже другий день сусідів знизу топимо. Іди тепер їх рятуй. Чуєш? А то нічого, що ми на першому поверсі живемо, а? А бомжі для тебе вже не люди. Може мені щось їсти несиш, а? Може мені щось їсти несиш? На, от що приніс, то й їж. Сюда, супергерой. Сміття потім винесеш. Легко. Потім. То. Ну і нафіга з вікно? Я зразу на світі звалив ще. А нічого, що там москітна сітка була? Що це? Я думаю. Біжи. Ти знаєш, я вже давно думаю, що наша дитина, наш син не від мене. З чого ти взяв? Ну ж, в минулій мініатюрці дівчинка була. Придумуєш теж. Чуєш, коротше, ти подивись, завтра мама моя приїде. Зустрінеш її. Мама? Мама. Алло, коротше, всі збираємося. Завтра в Тернопіль Джокер приїжджає. Перестань називати мою маму Джокером. Вона не винна, що їй в дитинстві тиск від болгарки в рот прилетів. Блін, знов викликають. Та друзі, та що викликають. Ви зірочки з собою заберете, коротше? Так о! У герочку забирав. Я не подивлюсь, що ти супергерой. Ще раз мені баночку не принесеш, будеш тих баночках в поліклініку носити, поняв? Чого? Блін, перестарався. Перестарався. Чекають приїзду президента в наше славне, файне місто. Все пропало, пацан! Що робити? Завтра Зеленський в Тернопіль приїжджа. Бачиш ту пачку документів? Їж. Я поки з комп'ютера в сідальні стру. Що таке? Вони ламіновані. Та пофігу, що ламіновані, Жридова. Так, алло. Що там гаївський міст? В смислі ні? Завтра президент має ленточку перерізати. Поняли? А водоканал. Ти директор чи ні? Та гарячу воду. Та в дві труби, кофігу. Ти що там робиш? Хто я? Я нігті обстригаю. В смислі нігті? Та фіг знає, до чого він докупається. Боже, нігті! Віталік та Христина вітають молоду пару з весіллям і дарують
уваги. Ви чули, що наш тренер говорив, що? Говорив про драпака. Чули? Що? Так, що гуморески його не смішні. Не смішні гуморески. Драпак, не правда. Про пса цю тюрвань. Це вишак просто, не брешіть. Ні, ну що? Ну як так говорити, народний артист? Та ти хоч доробися хоч капельку до нього, оці ваші приколи, воно ні до чого. От проведи весілля, людина працює, що давайте, що ти можеш провести, а? Так що зробити? Імпровізатор, давай, виїзну церемонію, можеш провести? Так, можу. А ну давай. Сценарій може, може так. Не треба. Отож, сьогодні в море під назвою «Любов», з причалу під назвою «Зальот» відправляється корабель під назвою «Вадим і Оксана». Чуєш? Здорово. Що сьогодні робиш? Заміж виходжу. Може до мене поїде? А, я не можу сьогодні, я сьогодні веду весілля двох придурків. Ну ти і так не знаєш. Коротше, до обіду переходимо. Чи згодна ти, Оксана, провести все життя з цим бубо, ну, з його таким собі, і забити на таку солоденьку карамельчку, як я? Одну секунду. Якщо так. Вадим, чи згоден ти залишатись таким же галімим штрихом, як ти є? Що ти сказав? Що я сказав? Підійди сюди, підійди! О, так що? Отак добре. Так, слухай, мій апарат такий зараз, знаєте? Отож, товариство, якщо ви згодні, тоді владою наданою мені штатом Тернопіль оголошую цей номер повним дніщем. Дякую. За увагу. Я перепрошую, а включи якісь конкурси.